Нові тарифи. Українці платитимуть за опалення та гарячу воду майже вдвічі більше. Нацкомісія, що здійснює держрегулювання сектору енергетики і комунальних послуг, все порахувала та сьогодні затвердила нові цифри. Все через те, що Кабмін наприкінці квітня скасував 50-відсоткові пільги на газ. Теплостанції, котрі гріють воду та подають тепло населенню, використовують саме блакитне паливо. Тепер роздрібна ціна газу для всіх споживачів становить 6879 гривень за 1000 кубометрів. Гаряча вода в середньому коштуватиме на місяць приблизно 70-75 гривень. Тепло в батареях здорожчає на 60%. Опалення квартири на 60 квадратних метрів сягатиме майже 1500 гривень на місяць. Нові тарифи наберуть чинності 1 липня.